Небажання поліції співпрацювати зі ЗМІ. Буковинські журналісти надіслали відкритого листа до начальника головного управління національної поліції у Чернівецькій області Сергія Пілігріма, де зазначили про неоперативність та замовчування суспільно важливої інформації прес-службою відомства. Що відповів їм на це очільник Нацполіції, дивіться далі. 15 журналістів різних ЗМІ у відкритому листі до Сергія Пілігрема висловили свої претензії щодо роботи прес-служби Національної поліції. Зокрема, це замовчування, відсутність повноти та оперативності суспільно важливої інформації. Начальник Нацполіції цей лист отримав, утім коментувати його не захотів. Скажіть, чого прес-служба поліції не йде на контакт з працівниками ЗМІ? Я отримав від вас запит, я дам відповідь. Коли ви дасте відповідь? Дам відповідь. У мене термін є. Журналісти ж розповідають, цей лист до Сергія Пілігрема є не першим. Ми написали листа зі скаргою на таку, мабуть, бездіяльність прес-служби поліції у зв'язку з тим, що, на жаль, на наші якісь запитання, на наші якісь побажання прокоментувати якісь резонансні ситуації, які стосувалися, власне, діяльності правоохоронців, ми надіслали такого листа. Це вже не перше лист звернення, по-перше. Ми писали десь рівно рік тому, ми перше написали такого листа, тому що ситуація стала вже такою критичною. Ми, журналісти, перестали отримувати оперативну інформацію від прес-служби. Пройшов рік і віз, і нині там нічого не змінилося. Остання подія, яку належним чином Нацполіція не коментувала – вибух у приміщенні обласної фіскальної служби. Журналісти ж запевняють, таку інформацію потрібно висвітлювати миттєво. Буквально там були присутні, мабуть, всі представники ЗМІ Чернівців, і до сих пір уже пройшло майже 2 місяці, ми не можемо отримати повноцінної інформації, що ж, власне, там сталося. А це, на хвилиночку, це вибух гранати у приміщенні державної структури. Про це хотілося б знати, мабуть, і глядачам. Якщо це стосується якихось там дрібних крадіжок, то ми, звичайно, отримуємо інформацію. А якщо це стосується якихось резонансних подій або якихось, можливо, ДТП за участі поліцейських, то інформацію отримати від поліції досить важко. Зрозуміло, що все, що прес-служба виходить з-під пера прес-служби, все узгоджується з керівником Нацполіції області, звісно, і те, що нам не надають якусь інформацію, це позиція не прес-служби, а позиція саме керівника. Є випадки, коли коментувати ситуацію відмовляються через так званий закон маски-шоу-стоп. Утім, за словами речника Міністерства внутрішніх справ, на комунікацію поліції та журналістів закон не впливає. Якщо ситуація співпраці прес-служби Нацполіції з представниками ЗМІ у Чернівцях не покращиться, журналісти обіцяють звертатися до вищих інстанцій. Є можливість написати напряму пану Авакову листа, можливо, міністр внутрішніх справ не знає про ситуацію в Чернівцях, тому що я можу помилятися, знову ж таки, але на моїй пам'яті при цьому начальнику управління стало найбільш закритим. Залишаємо за собою право написати листа і в міністерство, в принципі, якось по-іншому спробувати впливати на цю ситуацію. Алла Подлєсна, Назар Волошенюк, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».